Ілоні Кравчук 6 років. Дівчинку привела мама, щоб підготувати до першого класу. Готуюся до школи з бодозумними. В мене є бодозка Поля, вона ходить до школи. Я пішла до бібліотеки, щоб підготуватися до школи. Поки донька у читальні навчається, за допомогою казки мама Яна читає. Нам ще дуже сподобалося, бо зазвичай всі такі от гуртки, там космічні ціни, дорого. А тут фактично ми безкоштовно, і це нам дуже сподобалося. А так дитина займається, це для неї дуже великий плюс. Ну і якби там не було з мене вже якесь полегшення, вже якесь звільнився час, вже можна щось почитати. Ми ще раніше писали і малювали. І ще ми займалися. Допомагали Колюбку в касті, а Колюбка з'їла лисичка. Зараз психолог-модератор Світлана Портлиця у мультимедійній кімнаті «Смарт Кіт» проводить заняття з підготовки до школи за допомогою казки про Колобка. Капусту, мукову, кору дерев'я. Основне заняття – розвинути моторику, пам'ять, увагу і різні пізнавальні здібності. Ми сьогодні займалися з дітками по касті «Колобок», ми допомагали Колобку і розв'язували різні завдання з Колобком. Діти вивчали форму фігур, що їдять різні звірі, що не їдять, що може бути, чого не може бути. Заняття з казкотерапії для дітей 4-6 років відбуватимуться в бібліотеці щочетверга о 16-й годині, каже завідувач сектору обслуговування дітей Анна Василюк. Є потреба в тому, щоб привести свою дитину не просто погратися або взяти книжечку, але й в тому, щоб якось їх тут згуртувати і таким чином привчити їх до колективу, можливо, особливо дітей, які не ходять в садочок, навчатися логічно мислити, будуть розвивати уяву, будуть розвивати своє мислення, свою мову, будуть вчитися правильно говорити, спілкуватися з однолітками. Тобто впродовж тих 30 занять це буде не просто підготовка до школи, це буде адаптація до середовища, до якого вони не звикли. Марія Котенко, Василь Панчук, новини.